Медіа Відкритий продовжує свою роботу, і як завжди у цій порі блок новин. Для вас працює Вікторія Вахрушина, і про головні події п'ятниці на цю годину – далі у випуску. Українські школи переходять на оновлене меню. Серед вимог – максимум корисних продуктів та різноманітність страв. Про реформи шкільного харчування говорили на регіональному форумі у Дніпрі. Наркотична лабораторія в гаражі. Правоохоронці Дніпропетровщини ліквідували наркоугруповання, яке виготовляло та збувало метамфетамін по всій області. «Моя хата з краю» у Дніпрі презентували соціальний спектакль про родини, у життя яких втрутилася проблема дитячої наркоманії. Медики зіграли у футбол. У Дніпрі вже вп'яте провели футбольний турнір, присвячений Дню заснування Дніпровського медколеджу. І тепер про це та інше більш детально. Збалансоване, корисне і смачне – таким має бути шкільне меню, переконані ініціатори реформи шкільного харчування. Повністю перейти на нього українські школи мають з 1 січня 2022 року. У раціоні відсутні солодкі соки, м'ясні та рибні консерви, натомість багато овочів та фруктів, різноманітних страв з риби та м'яса. Про це говорили на 3-му регіональному форумі «Реформа шкільного харчування» у Дніпрі. Він зібрав кілька сотень учасників із 6 областей. Кулінарні новації презентували перша леді України. А щоб все виглядало переконливіше, про нові страви не лише говорили, ними ще й пригощали. На форумі була і наша Альона Вєтрова. Шинкують овочі на салати, смажать котлети, варять суп. Це 4 кухарі у шатрі в середмісті Дніпра готують обід для 650 людей. На все про все в них 45 хвилин. Для чого ми хочемо вам це все презентувати? Для того, щоб ви зрозуміли, що можливо готувати за 45 хвилин і наперед давати дітям свіжу, щойно приготовану, гарячу, красиву, естетичну їжу. Кухарі впоралися із 7 блюдами не за 45, а 50 хвилин. Затримка невелика, проте останні хвилини гості регіонального форуму «Реформа шкільного харчування» сиділи як на голках. Аромати в залі неймовірні. Тож довго запрошувати на дегустацію супу мінестроне, булгура з овочами та рибних котлет із духовки не довелося. Гарне, смачне, незвичне. А що коштує? Це овочевий суп, я так розумію, так? Да, мабуть, так. Овочевий суп. Ну, мабуть, посуда не годиться. Обід красивий, все, але вкусно, непривично просто. Запитання, а хліба давали? Ні, без хліба. Хліба не їдять зараз. Ага. Гур з овочами, котлетка, салат, ну, відчуття прекрасні, смачно, естетично. Меню не перевершено. Якщо так можна зготувати, і так швидко, і так смачно, і так яскраво, то це супер. Дітям сподобається. Те, що дітям сподобається, не сумнівається і відомий шеф-кухар Євген Клопотенко, який з командою і розробив нове шкільне меню. У ньому практично немає хліба, натомість багато овочів, круп та фруктів. Вже незабаром в їдальнях українських шкіл пропонуватимуть на обід сирну запіканку з бананом, кускус та курячі нагетси. Загалом у новому раціоні 160 страв. Аби діти його вподобали, каже Клопотенко, потрібні якісні продукти, різноманіття та яскрава подача. Деякі школи Дніпропетровщини вже запроваджують нове меню. Якщо дітям буде цікаво, вони будуть їсти, не буде цікаво, вони не будуть їсти. Якщо ми даємо просто какао з плівкою, ніхто не буде їсти. І формується звичка ніколи в житті більше не їсти і не пити какао вонюче. А якщо ми кажемо, що ти зараз куштуєш чай з молоком і спеціями, називається він чай масала, індійський, ароматний, прекрасний, у дитини формується прекрасний досвід, і це вже його звичка пити індійський чай масала. У форумі взяли участь представники Сумської, Харківської, Запорізької, Луганської, Донецької та Дніпропетровської областей. Керівники департаментів освіти, охорони здоров'я, очільники шкіл, голови територіальних громад, представники Держпродспоживслужби. Ті, хто впроваджуватиме новації на місцях. Ініціаторка реформи шкільного харчування Олена Зеленська наголосила, шкільні страви мають бути збалансованими, корисними і смачними. Це перетворилося для мене у важливу місію. І я вже можу впевнено сказати, що це не просто реформа шкільної їдальні, не просто реформа їжі, це реформа мислення. У свою чергу міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко зазначив, корисна їжа – запорука здорової нації. Тому українці мають позбутися шкідливої звички харчуватися на швидкоруч і навчитися їсти правильні страви. Серцево-судинні хвороби, як приклад, це один із наслідків нездорової поведінки, нездорового харчування.
і вживання шкідливих продуктів. Через дітей ми хочемо змінити культуру харчування і, впроваджуючи здорове харчування в школі, ми приводимо до української нації формування звички до здорової їжі, яка в подальшому буде формувати нашу здорову Україну. Але одного бажання перейти на здорове і смачне харчування замало. Школам потрібно перенавчити кухарів та реконструювати харчоблоки. За останні 2 роки в Україні модернізували понад 2,5 тисячі шкільних їдалень. Цьогоріч уряд виділив 1 мільярд гривень на ремонт та закупівлю обладнання для шкільних харчоблоків. Альона Вітрова, Василь Самовар, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». Плюс 1345 нових інфікованих на коронавірус виявили на Дніпропетровщині за минулу добу. Це найвищий показник із квітня минулого року, повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше недужих у Дніпрі – 505, а також Нікополі, Новомосковську, Кривому Розі. А по всій Україні побито рекорд останніх 6 місяців – понад 16 тисяч людей, які підхопили корону. З них понад 1500 дітей, повідомляють у МОЗ. Крім Дніпропетровщини, у списку антилідерів – Київська, Харківська, Одеська, Львівська області та столиця. Загалом в країні 2 дозами вакцинувалися вже понад 6 мільйонів українців, однією – більш ніж 7. За даними статистичного ресурсу Worldometers, на сьогодні за кількістю нових випадків COVID Україна на 7-му місці у світі та на 4-му серед країн Європи. Протягом останнього часу Дніпропетровська область входить до числа регіонів з найбільшою щоденною кількістю нових випадків COVID-19. За даними епідеміологічного моніторингу, в області за останню добу зареєстровано 1345 нових випадків COVID-19, що на 30% більше попередньої доби. І, на жаль, це є найбільшим показником з квітня минулого року. Майже 41 тисяча стільки додаткових ковідних ліжок підготували в Україні для надання допомоги хворим на коронавірус. Практично всі вони забезпечені киснем. Про це заявив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко під час візиту до Дніпра. Якщо медзаклади будуть заповнені більш ніж наполовину, то МОЗ готова розгортати додаткові ковідні бази. Міністр повідомив, сьогодні навантаженість на систему охорони здоров'я контрольована. Загалом для хворих на ковід в Україні передбачені 90 тисяч ліжок. Буквально вчора ми додали ще 32 заклади із понад 3,5 тисячі ліжок, які будуть призначені для госпіталізації хворих з коронавірусною хворобою. Однак Харківська, Херсонська, Житомирська, Донецька області – це області, в яких найгірші сьогодні показники і динаміка, яка і Донецька ще, які сьогодні перебувають на межі і можуть бути одними з першими, які наблизяться до червоного рівня епідемічної небезпеки. Прикордонники України за останній місяць виявили понад 1000 недійсних ковід-сертифікатів. Левова частина з них підроблені. Завдяки цифровому фільтру Safe Border на перевірку одного документа декілька секунд. Протягом останнього тижня співробітники Держприкордонслужби виявили майже 100 підробок. Найбільше на західному кордоні та в аеропортах. Прикордонники нагадують, за використання підроблених ковід-сертифікатів передбачена кримінальна відповідальність. Цей додаток перевірено у співпраці з Єврокомісією, і важливим є впевненість учасників довірчої мережі в дотриманні тих зобов'язань щодо непоширення персональних даних громадян. Є дуже великі переваги, так, якщо громадян України чи іноземці, які показують сертифікат вакцинації, ми можемо виявити дійсний чи недійсний цей документ. Наркотична лабораторія в орендованому гаражі. Правоохоронці Дніпропетровщини ліквідували наркоугруповання, що виготовляло та збувало метамфетамін по всій області. 6 мешканців Дніпра та Кам'янського самостійно виготовляли, а потім поширювали заборонену речовину. Компоненти для неї вони отримували контрабандою з країн Близького Сходу. За час свого існування, а це більш ніж рік, ділки продали наркотиків на декілька мільйонів гривень. Причетним до угруповання оголошено підозру про незаконне виробництво та збут наркотиків. У межах кримінального провадження проведено 10 обшуків, вилучені, розфасовані та підготовлені до збуту психотропи, обладнання для їх виготовлення та фасування, мобільні телефони з клієнтською базою, банківські картки, через які здійснювалися розрахунки. Наразі організатора наркоугруповання затримано.
Реальні історії реальних людей. У Дніпрі представили соціальний і експериментальний спектакль про родини, у життя яких проникла проблема дитячої наркоманії. Постановка під назвою «Моя хата з краю» від Херсонського театру імені Миколи Куліша. А головна ідея – донести до глядачів актуальність проблеми наркоманії в сучасному суспільстві. На прем'єрі побувала і знімальна група «Відкритого». Це програма «Моя хата з краю» – лише реальні історії реальних людей. Є час повертатися і нарешті говорити про головну тему нашого сьогоднішнього вечора, а саме про наркоманію. Унікальний театральний перформанс презентували актори у Дніпровському драмі-ком. Під час вистави сцена театру перетворилася на студію телешоу. Відверта, пронизливо чесна розмова на тему, про яку частіше воліють мовчати. Почав з ними курити. Почав палити цигарки. Да, якому віці це розпочалося? Ну, я ж кажу, 6-7, але не 9. 6-7, зрозуміло. Про дитячу наркоманію не просто треба говорити, а кричати, кажуть організатори. Адже в суспільстві пандемія хімічної залежності. За офіційною статистикою, вік початку вживання наркотиків стартує від 12-13 років, а палити діти починають ще раніше. Захід унікальний для Дніпра, тому що вистава «Моя хата з краю» – це вистава, яка розказує три реальні історії залежних очима їх батьків. Це тема, яка дуже мало піднімається в сучасному мистецтві з такого боку. Ми бачимо широку популяризацію вживання алкоголю, наркотиків, в музиці, в кінофільмах. А іншу сторону медалі, на жаль, мистецтво не висвітлює. Постановка народилася в Херсоні. Театралам продемонстрували із середини проблему зародження шкідливих звичок і виявлення залежності в дітей. Постановку присвятили батькам, адже, за словами організаторів, саме вони відповідальні за дитину. Батьки повинні немножко розрушити свої ілюзії относительно там плохой компании, которой, в принципе, не существует с психологической точки зрения, какой-то там популяризации наркотиков, доступности наркотиков. Все это на втором месте. На первом месте это обстановка в семье и воспитание, которое дают родители. У Дніпрі вистава відбулась завдяки місцевим активістам та за підтримки депутата Дніпропетровської облради Михайла Кошляка, який очолює Координаційну раду з протидії поширенню наркоманії серед неповнолітніх. Театральна вистава на соціально важливу тему, каже, частина профілактичної роботи серед дніпрян та дітей. І планів, як боротися з цією недугою, багато. Це не моя ідея. На самом деле, це ідея ребят, которые из общественной организации, которые нам помогают и участвуют вместе с нами в наших поездках. И не все равно, что происходит с детьми. Это не на один день. Мы намерены не просто бороться, а победить в борьбе с этим, недугом. Під час вистави провели соцопитування серед глядачів та навели цифри офіційної статистики наркозалежних. Україна знаходиться на 15-му місці у світі за кількістю випалених цигарок на одну дорослу людину віком від 15 років на рік. В цьому ж рейтингу Росія знаходиться на 5-му місці, Білорусь на 2-му, а лідером так званого рейтингу є Чорногорія. На прем'єру вистави завітали звичайні дніпряни, політики, соцпрацівники. Ніхто не залишився байдужим. Ну, перш за все, соціальні вистави важливі тільки в тому сенсі, що вони чомусь учать наше суспільство. Після перегляду спектаклю глядачі мали для себе визначити, як продовжити прислів'я «Моя хата з краю, я нічого не знаю або ж усім допомагаю». Виставу планують показати у 20 регіонах країни. Вікторія Вахрушина, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Сотні літрів дезінфекторів, півтора року щоденного обеззаражування маршруток, тролейбусів та трамваїв. У Дніпрі через коронавірус двічі на день дезінфікують увесь громадський транспорт. Як це роблять у першому міському депо, бачила наша Галина Ізмайлова. Ось так. Серед дня і ввечері обробляють салони усіх дніпровських маршруток, трамваїв і тролейбусів. Дезінфектор цілком безпечний для пасажирів, говорить представниця першого депо Світлана Юзленко. І висихає швидко. Після обробки ще деяка годину, а деякі по 5-6 хвилин ще знаходяться на відстою міжпіковий час. І водії вони відкривають двері, провітрюють все. 64.
Медсестра Наталія Клімович за день перевіряє понад сотню водіїв першого депо. Міряє їм температуру, тиск, дивиться, чи тверезі. Говорить, з початку пандемії COVID-19 щоразу нагадує кожному з них правила карантину. І за ці півтора роки у їхньому депо коронавірусом майже ніхто не хворів. Більш тщательно підходимо до цього. Звісно, кожного опрашуємо по поводу температури і самочувствия. Тому що іноді люди бувають болі, але все одно вважають, що потрібно вийти на роботу. Окрім дезінфекції та контролю стану здоров'я водіїв, їх та кондукторів вакцинували. Нині у Дніпрі серед усіх них від коронавірусу щепилися понад 90%. Олександр Поздняков отримав уже 2 дози вакцини. Працює на маршрутах Дніпра 11 років. Нині водить 12-й тролейбус. Каже, робота йому подобається. Втім, зізнається, нині працювати складно. Просимо завжди, кожен раз при вході пасажирів, щоб вони придерживались карантинних норм, але люди реагують бурно. Некоторі маски не хочуть одягати. Не буду і все, ну не будеш висаджувати. Тяжело стало працювати. І маски, неудобно. На неслухняних пасажирів нарікає і водій 6-го тролейбусу Андрій Бабенко. Говорить, він змушений з 5-ї ранку до 8-ї вечора возити людей у масці. А вони не хочуть надягати їх у салоні й на 15 хвилин. Я предупреждаю, щоб одягали маски, якщо хочуть, одягають. Ну, ми ж не можемо заставити їх, щоб вони одягали маски. Я не маю права препятствувати посадці пасажирів. Транспортники міськради ходять маршрутками та тролейбусами, аби достукатися до дніпрян, і вони дотримувалися правил карантину, говорить представник транспортного департаменту міськради Денис Чербина. У нас проводяться рейди, ми виходимо на лінію, як співробітники департаменту, так і кожного дня це працівники підприємства, вони виходять і контролюють як своїх працівників, так і проводять роз'яснювальні роботи з пасажирами щодо необхідності перебування в масках саме в транспортних засобах. Транспортники ходять у такі рейди і з поліцейськими, а правоохоронці за відсутність маски у громадському транспорті можуть і штрафувати. Галина Ізмайлова, Володимир Турклець, Open News, телеканал «Відкритий». Танкові бої та вибухи. У суботу, 9 жовтня, у Дніпрі пройде 5-й ювілейний фестиваль «Сила нескорених». У 2020-му його не проводили через карантин, та цьогоріч фест знову дивуватиме глядачів насиченою програмою. Авіашоу, танкові бої, реконструкція епізоду операції об'єднаних сил і звільнення Дніпра часів Другої світової. І це ще не все, кажуть організатори «Сили нескорених». Також у балці працюватиме польова кухня, виступатимуть військові оркестри, проведуть майстер-класи з бойових мистецтв. Фест розпочнеться о 10-й в Ігринській Балці, неподалік від вулиці Сонячногірська. Вхід вільний. Це входить в програму патріотичного виховання молоді. І до, скажімо, в нас нещодавно була подія 30-річчя Незалежності України. Ми хочемо показати, що українці мають волю, мають силу, мають натхнення і мають волю до свободи. А наступного тижня на городян, на гостей міста чекає ще одна подія. 14 жовтня у Дніпрі відбудеться традиційний марш захисників України. Святкова хода стартує від Алеї Героїв, пройде серед містям до флагштока, що поблизу музею АТО. Основна мета цих маршів – це перше, це вшанування героїв російсько-української війни, які віддали своє життя і здоров'я на захист батьківщини, вшанування загиблих, вшанування тих, хто зараз знаходиться в полоні, вшанування тих, хто зник безвісти, вшанування їхніх сімей. Тому я закликаю всіх громадян, всіх захисників, небайдужих людей, а також активістів прийняти участь в цьому марші. Корисне сміття. Все більше українців стають екосвідомими. Люди починають розуміти, це може бути корисним не лише для природи, а й для гаманця. Зокрема, з того, що раніше викидали чи палили, можна зробити компост. Він допоможе ґрунту не тільки відновитися, а й підвищить родючість землі. Про добрива без витрат. Секрети садівників слухала Анастасія Вільхова. Пермакультурний центр у Дніпрі працює на території храму ікони Божої Матері Іверської. Тут 6 років вирощують сад прямісінько на колишньому звалищі. Вже виростили майже 250 рослин – від полуниці до інжиру. Лілія працює в центрі нещодавно, але вже може розказати головні секрети правильної переробки відходів. Для цього ми беремо отакий контейнер, який валявся на смітнику. Вкладаємо все листя.
ось такий мішочок. Робимо дирочки і через рік, прошу глянути, отаке родючий ґрунт. Способи утилізації відходів різні. Один з них – мульчування. Це вкривання поверхні ґрунту соломою, перегноєм та бадиллям. Ще один спосіб – створення заглиблених ямок. Викопана траншея на штик лопати. І куди я цілий літній сезон і весінній викладувала пошарово ці відходи. Проливала їх водички, перешаровувала ґрунтом. І поряд з вами буду висаджувати наступного року сюди ж уже рослини. Для компосту підійде все – від листя до кухонних відходів. Жінка каже, такі добрива безкоштовні, а ще дозволяють виростити десятки кілограмів екологічних овочів та фруктів. Я не використовую ніяких пестицидів, я не використовую ніяких мінеральних добрив. Це все природнє компостування для підняття родючості ґрунту. Але щоб врожай наступного року був добрий, треба ще й провести санітарну обрізку дерева. Ми зрізаємо все те, що дивиться вниз. Непотрібного сміття для лілії немає. Все, що росте на городі – це природний ресурс, у тому числі і гілочки, впевнена садівниця. Можна напхати в мішки і винести на смітник. А можна зразу ж кинути під дерево. Можна замовити подрібнювач, ось він, і теж замульчувати прикореневу зону під деревом. Запаління трави, сухостою та сміття передбачена не лише адміністративна, а й кримінальна відповідальність. Тож компостування дозволяє бути не тільки екосвідомим, а й законослухняним. Для фізичних осіб штрафи складають від 340 до 1 360 гривень. Це рішення адмінкомісії. А якщо особа юридична, то від 720 до 1 700 гривень. А ось щодо панелишнього листя, яке залишається на алеях, в парках та скверах міста, то його можна і не прибирати, кажуть у міськраді. Ще в 2006 році був прийнятий закон України, в якому сказано, що не треба трогати, треба залишати ці листя під корінням дерев. І в лісопаркових зонах їх не треба збирати, тому що вони захищають корневу систему рослин. Анастасія Вільхова, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Медики зіграли у футбол. У Дніпрі вже вп'яте провели футбольний турнір, присвячений дню заснування Дніпровського медколеджу. Змагалися 4 команди. До колективів медичних закладів приєдналися і ветерани журналістського центру «Тригол». Хто переміг – досвід або молодість – дивіться у нашому наступному сюжеті. Перший удар по м'ячу і гра розпочалася. У вирішальному фінальному матчі зійшлися команди екстреної медичної допомоги та фахового медколеджу. На старті поєдинку «Фортуна» більше посміхнулася гравцям швидкої. Вони першими забили гол, а потім надійно захищалися. Не помилявся на останньому рубежі і голкіпер команди – 27-річний фельдшер Марк Бондик. Хороше начало, пропущено 0 голов в першій грі, взагалі не пропущено голов. Во другій грі якби вже фізично вже чуть подустали. Перші 10 хвилин якби хорошо держались. Наша команда хорошо грала перші 10 хвилин, але потім вже фізично тяжело було з молодими парнями грати. Проте все змінилося у другому таймі. Студенти Дніпровського медичного коледжу переломили хід поєдинку та забили 5 голів у ворота суперника. 4 з них в активі найкращого гравця турніру Станіслава Брехара. Турнір вийшов дуже цікавий. Команди боролися. Ну, ви знаєте, як в футболі побіждають сильніші, і ми оказалися сильніші і побіділи в цьому турнірі. У матчі за третє місце команда ветеранів журналістського центру «Тригол» із рахунком 7-3 впоралася зі студентами регіонального центру професійно-технічної освіти. Маємо ще порох у порохівницях, кажуть ветерани. Взагалі тяжко, звісно, хлопці молоді, ми на 30 років постарше, по 40, то що там, звісно. Ну нічого, сражались, третє місце теж успіх. Завжди важливі такі зустрічі в будь-якому форматі, будь-то товарищеський матч чи офіційний матч. І в даному випадку гра, присвячена хорошій даті, хорошому учреждению медицинського. Це лишній раз підчеркує, що ми повинні бути всі здорові і займатися спортом. Ми в даному момент просто показуємо примір нашої молоді. Найкращі гравці турніру отримали пам'ятні призи, а головний кубок змагань дістався іменинникам – команді Дніпровського фахового медичного коледжу. Сьогодні ми, власне,
скажімо так, двоякі у нас були відчуття. Перше відчуття – це відчуття дійсно чоловічої боротьби, а інше – свята. І ви знаєте, межі між цими двома відчуттями зовсім нема. Попереду нові радощі і трудові будні. А ось це загальне пам'ятне фото нагадуватиме учасникам про щасливі миттєвості футбольного турніру. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, ОПНЮС, телеканал «Відкритий». Наразі це остання інформація на цю годину. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Якщо ж маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь відкритим, бажаємо гарного настрою та вдалих вихідних.